В Україні з'явились несподівані та дивні бігборди. Мало чи не на кожному кроці на великих рекламних щитах поруч із звичною рекламою поселилися фото з домашнього архіву. Здебільшого зображені на них люди вітають одне одного із днем народження. Дизайнери та культурологи охрестили це явище кітчем по-новоукраїнськи. І далі про це Наталка Пісня. Це рекламний плакат в центрі Києва. Двоє дівчат вітають космічних на вигляд хлопців із днем народження. Прочитати привітання від бабусі Свєти зображена на розтяжці дівчинка Соня поки що не може. Їй лише 6 місяців. Ці пишногрудій білявці, невідомій широкому загалу, за 10 років спільного життя дякує незнайомець під псевдо Ведмедик. Бо про приватність цієї листівки промовисто говорить не тільки пестливе ім'я, а й відсутність розділових знаків. Водії та перехожі до гігантських привітань звикли. Фотографії з домашнього архіву, збільшені в десятки разів, мало чи не на кожному кроці. Серед опитаних ТВА і киян не знайшлося жодного, хто б не мріяв про такий подарунок. Ні, ну комусь це подобається, комусь не подобається. Ну чому зробити кохання людині приємно? Я думаю, що це нормально. Такий? Прямо під окно? Звісно. Чому? Було приємно. Ну такий великий і все для мене. Свою відповідь приватним фото підготував піарник Юрій Шварценгольд. Він власноруч розробив нехитрий макет. На ньому лише три слова. Юрій твердить, найближчим часом в місті з'явиться щонайменше 10 щитів з його дизайном. Для того, щоб они занимали место, вместо тех, что висят. То есть те, которые отражают всю нашу ярмарку тщеславия. Рекламні агенції коментувати навалу приватних оголошень на бігбордах категорично відмовляються. Не на камеру кажуть, через кризу кількість рекламодавців відчутно знизилася. Чи не третина щитів порожні. Чи легко розмістити приватну листівку? Відповідь на це запитання нам довелося шукати під виглядом потенційного клієнта. Скажіть, будь ласка, а можна у вас розмістити привітання на бігборд? У нас мінімальний срок 2 неділі. 1200 – це аренда стоїть. Плюс 180 гривень на, умножаємо на 2 – це 360. Плюс 1200. Ну, в общем, виходить 1560 гривень. Відтак, через досить помірну ціну рекламні площі стали доступними мало чи не кожному. Навалу гігантських листівок культурологи вже назвали кітчем по-новоукраїнськи. Мовляв, люди вивертають своє приватне життя перед широким загалом, щоб похизуватися статками та щасливою родиною. Таке поєднання пострадянського комплексу абсолютного змішання поняття публічного і приватного, яке, звичайно, давно в Україні існує, але ще плюс феномен останніх років – дійсно збільшення гаманця. Дивитися на дорогу і не зважати на бігборди – такий рецепт культурологів всім антипатикам реклами приватного життя. А ще чекати, поки скінчиться криза. Тоді реклама подорожчає, відтак стане менш доступною. Наталка Пісня, Дмитро Христенко, Володимир Юрєв, ТВА.